Шановні колеги, на засіданні присутній народний депутат Верховної Ради пан Борислав Береза. Можемо його привітати. Добро, я прошу вас дотримуватись порядку денного. Шановні колеги, доброго ранку. Перед початком хотів би заявити про ініціативу, яку вважаю невідкладною для розгляду Київради. Ви всі знаєте про ті події, які відбувались на Сокарках, на скандальній забудові. Конфліктне будівництво – це головна біль, який достався нам в спадок. Ми зараз вирішуємо проблеми, які були закладені декілька років тому і достались нам на спадок. Але їх потрібно розв'язувати, і ми будемо це робити. Я вчора зареєстрував проєкт рішення про розторгнення договору оренди та скасування рішення Київради про виведення земельної ділянки на Сокарках. Я хочу звернутись до голови земельної комісії пана Володимира Прокоп'єва негайно розглянути в комісіях цей проєкт рішення. Ця ділянка має набути статус сквера. І Зеленбуд отримав завдання привести цю ділянку на належний вигляд, озеленити і висадити там дерева. Вчора я був на Сокарках, спілкувався з мешканцями. Вони підтримують таку ідею. Я завжди говорив і ще раз хочу повторити. Інтереси громади насамперед. І я їх відстоюю в першу чергу. Історія цієї ділянки – це ще один приклад, що бізнес повинен теж враховувати інтереси громади, розуміти свою соціальну відповідальність, вести діалог з людьми, а не зводити паркани. Ще я хочу сказати, що там Скайбуд заявив, що судитимось з мешканцями і зі столичною владою, що влада заважає бізнесу і його інвестиціям. Так от, юридичну допомогу мешканцям ми зробимо. Я гарантую юридичний захист. А інвесторам ми допомагаємо, роблячи прозорі правила, видаючи прозорі всі документи, створюючи конкурентно спроможне середовище і враховуючи при цьому в першу чергу, інтереси громади. Тому, колеги, прошу відповідально ставитись до цієї ініціативи, розглянути її як невідкладно в комісіях, і на наступне засідання ми повинні ухвалити це рішення. Всі питання, ще раз наголошую, мають вирішуватись в правовому полі. І громадськість висловити свою позицію, і бізнес працювати, і платити податки в бюджет. Я також звернувся до керівника Київської міліції з тим, аби встановили і притягнули до відповідальності тих осіб, які били людей на Сокарках. Для цього достатньо відповідних відеоматеріалів в інтернеті. Встановити цих молодчиків можна, і це треба зробити. Наступне питання. Боротьба. Я хотів ще раз звернутись. Це велика пляма на всій Київраді. Кияни довірили відстоювати їх права. І всім вам, всім депутатам делегували це право. А якщо депутати ставлять понад усе насамперед свої бізнес-інтереси, я впевнений в тому, що ці депутати не повинні знаходитись тут. В першу чергу делегували відстоювати інтереси громади міста Києва. І
депутат Київради, пан Котвіцький знаходиться тут, Я відверто хочу сказати, я раджу вам скласти мандат. Хотів би останнє питання. Боротьба з корупцією. Дуже сподіваюся, що затримані чиновники, корупціонери з адміністрації Шевченківського району не відкупляться і не уникнуть відповідальності. Що затримання на гарячому хабарників – це буде щеплення для усіх охочих хапнути легкі гроші. Так, для мене, як для мера, дуже неприємно і прикро, що такі діячі працюють у Києві. Але те, що ми викриваємо такі речі, це свідчить, що ці нариви відкриваються, інакше систему не виклікуєш. І ще раз звертаюсь до громадськості, до журналістів, якщо у вас є інформація про хабарників і корупціонерів, надавайте її нам, передавайте в правоохоронні органи, щоб суспільними зусиллями вирвати це зло. Я розумію, що кожен з вас хоче висловитись по цим подіям, які відбувались. Дійсно, надзвичайні події. Дійсно, ми повинні дати оцінку. Дійсно, ми повинні звітувати перед громадою. І тому впевнений, що у нас буде така можливість. Готові продовжити засідання, а перед тим, як перейдемо до питань порядку денного, ми можемо надати слово кожному і дати можливість висловити свої думки на цю тему. Я впевнений в тому, що і пан Котвіцький повинен висловитись. Я впевнений в тому, що багато запитань будуть у депутатів. У мене прохання, записуйтесь, будь ласка, до виступу. Ми кожному надамо слово. Я ще раз хочу звернути вашу увагу. Я прошу, колеги, давайте дотримуватись регламенту. Зараз на засіданні присутній народний депутат України. Ми його тільки що привітали. Є бажання у народного депутата висловити. Перед тим, як ми дамо можливість висловити, ми повинні поставити це питання на голосування. Тому я ставлю на голосування на надання згоди для виступу. Будь ласка, ми зараз дамо слово всім висловитись. Будь ласка, я ставлю на голосування. Я ставлю на голосування питання надання згоди на виступ пана Борислава Берези. Будь ласка, визначаємось, хто за. За 73, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Тобто, пан Борислав, пан Борислав, будь ласка, ми тільки що проголосували за слово, яке ми можемо вам додати. Дасте Бориславу трибуну, чи будете блокувати? Я розумію, що я але згідно з процедурами визначаємо, коли. Пане Ласко, я хочу сказати чесно, я думав, що у нас бардак в ЕР. У нас такого немає, чесно. Може, ми це накроїмо, намордаємося друг з другом. Є субординація? Є предложення? Я не можу сюди сказати. Пусть виступять. Вони ж все одно неправильно. Це неправильно. Руслан, дайте виступ. Ми Левченко віддавали виступити зразу. Давайте не... Він хоче виступити. Ви хочете не так виступити? Тоді записуйте. Ні, у нас нема перевірки. Пацани, треба було записати. Шановні колеги, шановні колеги, я прошу хвилинку вашої уваги. Давайте не перетворювати. Одну хвилинку.
Шановні колеги, якщо ми цивілізовані... Шановні колеги, прошу хвилинку вашої уваги. Якщо ми цивілізовані люди, будь ласка, записуйтесь до виступу, а не ті, хто буде зараз вирве мікрофон і буде силовими методами. Як ми можемо? У мене, хлопці, я прошу кожного з вас, запишіться, будь ласка, до виступу, і ми надамо можливість кожному висловитись по цим питанням. Шановні колеги, я прошу, якщо ми хочемо побудувати європейське місто, сучасне місто, цивілізоване місто, будь ласка, давайте з повагою ставитись один до одного, не перетворювати Київраду на базар. Я прошу дотримуватись регламенту. Поступ кожен може, ми надамо слово кожному висловитись, а не ті, хто вперше вихватить мікрофон і буде кричати. Зараз ми проголосували і надаємо слово народному депутату пану Березі виступити по цим питанням. Потім всі ті, хто будуть мати бажання, записуйтесь, надамо слово кожному. Пан Береза, будь ласка, включіть мікрофон. Дякую, пані Кличко. Я прийшов к вам, на самом деле, абсолютно не по смешному делу. Киев сотрясают скандалы. Один за другим. Никольская слободка. Сейчас Осокорки. Чуть раньше Десятинная. И так постоянно. Я понимаю, что Киевсовет, это достаточно большой кусок депутатов, представляют застройщиков, будет лоббировать их интересы. Так есть везде. В любой стране мира. Но этот депутатский корпус не имеет права игнорировать решение и мнение киевлян. Все знают, что в нашей стране большие проблемы с коррупцией. Мы знаем, что во времена Черновецкого молодой командой, часть из которой сидит здесь, а часть в Верховной Раде, а часть резко сейчас собралась идти на выборы, очередные или внеочередные, была раздеребанена киевская земля. Та самая киевская земля, которая так и не стала достоянием киевлян. И самая большая проблема, что киевляне не верят больше ни киевской власти, не Верховному Совету. Они остались один на один с вами, с нами, неважно. Важно то, что киевляне имеют право на голос и имеют право быть услышанными. То решение, которое принял мэр Киева, достойно уважения, разорвать. Но этого мало, это политическое решение. Это решение должно перейти в плоскость юридическую. Необходимо подать в суд, необходимо добиться правильного результата. А иначе через два месяца кто-то протестует это решение. И человек, который сегодня вроде сдает депутатский мандат, завтра останется депутатом и будет дальше добиваться своих решений. Недопустимо такое. Господа депутаты, я хочу сказать, что в Киеве пора заканчивать с незаконными застройками. Независимо, где они происходят. О Сокорках, центре или Троещине. Тем более я вижу, что если здесь присутствуют представители крупных финансовых структур, которые посчитали, что возглавив какие-то департаменты или комиссии в Киевсовете, они могут строить то, что они хотят, это не дает вам права. Вы народные избранники. Если вы об этом забыли, то вам напомнят об этом 25 октября этого года, когда проголосуют или не проголосуют за вас. Жак Сигела сказал, выборы начинаются на следующий день после выборов. Так вот, я хочу сказать, что кое-кто из вас успешно провалит эти выборы. И задача ваша – добиться лояльности киевлян, всех, только через одну вещь. Через то, что вы их услышите и пойдете им навстречу. Стройка на Сокорках должна быть первой точкой, первой отправной точкой в этом пути. Сейчас в Верховном Совете собирается инициативная группа, среди которых известны вам Игорь Луценко, я и многие другие народные депутаты, которые теперь будут контролировать такие стройки. С этим надо заканчивать.
Строительный беспредел закончился. Кто-то может порадоваться, кто-то может расстроиться. Притом могут расстроиться и с одной стороны, и с другой стороны. Потому что кто-то успешно зарабатывал на этих стройках, штурмуя их, а кто-то успешно строил в неположенных местах. Все, пора остановиться. И еще. Сегодня были опубликованы впервые видео и фотодоказательства, что сотрудники милиции знали, с кем они стоят. Это была компания «Левый берег», которая избивала людей. На фотографии представители левого, на видео представители «Левого берега» публично заявляют, что они представители этой организации, спокойно общаются с милицией и говорят, что это их люди. Господа, у нас в городе существует структура, которая интегрирована с милицией и которая занимается правовым беспределом. Кто-то из вас скажет, что не за то стояли на Майдане? Да, не за то. И именно поэтому вы должны на своих местах заниматься. Не я должен приезжать на место драки, не я должен разбираться, а вы, те, которые выбраны по тем округам. А самое главное, что пора с этим заканчивать. Еще раз говорю, заканчивать. Поэтому сегодня я сейчас вручаю депутатский запрос господину Кличко. И я надеюсь, что я получу в ближайшее время все документы. Моя юридическая служба будет сопровождать эту застройку, вернее, это суды с этой стройкой. Я понимаю, что вы будете, скорее всего, протестовывать эти суды. Мы будем вести их до конца. Мы подключаем к этой тяжбе юридические компании с мировым именем. Но еще раз, вне зависимости, на Троещине или господин Карпенко, или на других территориях будет застройки, все, что незаконно, все, что находится на расстоянии, неположенном от воды, менее чем 100 метров, все, что будет с нарушениями, будет закрыто. Нравится вам это или не нравится? С бардаком в Киеве надо заканчивать. Спасибо. Ми дуже вдячні за таке бажання. І потрібно, якщо депутат, не чекати, коли не чекати, коли дякую вам. Такі скандальне будівництво. Їх дуже багато. Ще раз хочу сказати, що це закладувалися ці міни багато років тому. І ці проблеми зараз достались нам на спадок. І ми зараз повинні вирішувати ці питання, які були дуже багато, які, на жаль, сьогодні не тільки в одному районі. Таких прикладів в місті Києві, на жаль, велика кількість. Наступний записався до виступу пан Гресь, Радикальна партія. Будь ласка. Будь ласка, да. У нас є можливість виступити кожному. Записуйтесь, будь ласка. Ви можете побачити список, хто виступає. Будь ласка. Да. Радикальна партія надає пропозицію меру надати протокольне доручення своїй прес-службі та політтехнологам більш якісно готувати мера до зустрічі із телекамерами. Бо коли сьогодні мер каже, що будівництво є законним, а протестувальники є рекетирами, а завтра пропонує заткнути протестувальникам балаклави там, ну, самі знаєте куди, а завтра каже, що все це незаконно і вимагає від депутати скласти депутатський майдан, ну, якось повага до інституту київської влади зникає. Ну, просто то пропозиція така, щоб більш якісно все ж таки готуватися. Я можу вам відповісти на це питання. Дійсно, дуже складна ситуація, і ми шукаємо баланс. Шукаємо баланс, тому що людина, яка там робить, принесла, ми перевірили, документи були отримані відповідно всім нормам. Але дозвілу на встановлення паркану Київська міська, жодного дозвілу сьогоднішня влада не давала. Це все було оформлено ще багато, декілька років тому. Дозвілу на встановлення паркану, за який відповідає Київська влада, ми не давали. І тому це є вже порушенням. В цьому напрямку ми дуже послідовними. Дякую вам за те, що ви зробили акценти. І ще хочу сказати. Людина, яка пересувається по Києву в балаклаві, яка скриває своє обличчя, йому є що ховати. Він когось обманує, він не хоче, щоб його обличчя було розпознано, чи він ховається. І тому я впевнений в тому, якщо людини нема чого ховати, він не повинен скривати своє обличчя.
тільки в цьому напрямку я пропонував прекратити ту практику, яку зараз продовжують. При режимі Януковича було зрозуміло, зараз ми працюємо, намагаємось працювати і робимо все для того, щоб було відкрите, прозоре, також і обличчя. Наступний до виступу записався пан Котвіцький. Від фракції 3 хвилини. Шановні колеги, шановна громада, мені дуже прикро через бійки та розбійні напади, які сталися часом, мають місце в нашому суспільстві, в тому числі події на метро Сокирки. З товариством «Скайбут», яким мене пов'язують. Але на сьогоднішній день я не маю ніякого відношення до цієї компанії. Я депутат, який прийшов у політику з бізнесу. Але перш за все, я звичайна людина, дарничанин. І дуже добре розумію проблеми, які сьогодні існують в суспільстві. Недостатність місць відпочинку паркування. Проблеми антисанітарії, пов'язані з стихійною торгівлею. Недостатня кількість дошкільних закладів, відсутність коштів у бюджеті і можливості забезпечення працевлаштування молоді. Я впевнений в тому, що наше місто буде мати звання європейської столиці, в якій верховенство права не пусті балачки. Бо керманич нашого міста – це людина з європейським поглядом та цінностями. Тому вважаю, що ми, я як депутати, від яких покладена відповідальність виборців, маємо прийняти виважене правове рішення. Відповідно до чинного законодавства, яке було б зірцем та прикладом вирішення питання звичайного мешканця та сумлінного інвестора-забудовника, який отримав належним чином оформлені документи. До речі, «Скайбут» оформилися при 3 різних владах. Рішення про надання земельної ділянки при Черновецькому, підписання договору оренди при Попові, містобудівні та дозвільна документація погоджена та отримана при Кличко. Якщо сьогодні Київрада займе позицію однієї з сторін конфлікту, то лише провокуватиме його продовження. Отже, потрібно шукати компроміс, який захистить інтереси киян та бізнесу. Можливо, це рішення стане історичним, не роз'єднає, а об'єднає суспільство, створить в нашому місті нормальний інвестиційний клімат, вирішить питання залучення коштів та буде спонукати нас, обранців, відпрацювати таку нормативну базу документів, які захистять інвестора та дозволять йому рухатись в напрямку соціальних потреб громади. Дякую за увагу. Якщо тут пролунало, що вирішується, що всі дозволи дав Кличко, будь ласка, оприлюдніть, будь ласка, всі документи, щоб у всіх була відкрита інформація. Це буде дуже правильно. Наступний записався до виступу пан Харченко, «Удар солідарності». Будь ласка. Харченко, фракція «Удар солідарність», 25-й мажоритарний округ. Шановні колеги, як юрист, хочу звернутися до присутніх народних депутатів. Шановні народні депутати, ми вас уважно слухали. Пан Береза. Я дуже уважно вас слухав, хотів би до вас звернутися. Да. Ну, по-перше, дякую за вашу увагу. По-друге, хотів би сказати, що ви прекрасно знаєте, що звернення і запит до мера з приводу цього, це все одно, що звернутися до патріарха Кирила, наприклад. У вас є юридична служба, ви прекрасно розумієте, вам треба звернутися тоді до суб'єкта господарювання і отримувати документ. А друге, я хочу сказати, от сьогодні ми поставили питання уже і нібито прийняли рішення розірвати і передали на земельну комісію. Я член земельної комісії. А що, якщо на земельній комісії буде доведено, що жодного порушення закону там немає? От, наприклад, тоді, що я, як член земельної комісії, який адвокат і юрист, який не має жодного стосунку до жодного будівництва, повинен буду зробити. Суспільство і мер на мене тисне і вимагає розірвати. Тому що суспільство нібито більшість, хоча ми не знаємо, яка більшість. Але якщо все-таки видасться така ситуація, що там всі документи в порядку, як я повинен діяти, щоб я залишився, скажімо, і в рамках закону, і мені потім остракізм у мене, як сьогодні ми вже майже, піддали остракізму нашого колегу, ще не подивлячись і не встановивши жодного юридичного факту порушення. Будь ласка, ваша рекомендація як поважного колеги, яку я поважаю. Дякую. Дякую. Наступний до виступу записався Негріч. «Удар солідарність», будь ласка.
Шановні колеги, я думаю, що всі вже бачать, що будівельний рекет вже йде на десятки. Повалено не один тільки паркан на Осокорках, повалено дуже багато парканів. Ніхто за це не поніс відповідальність. Нехай буде десь якісь певні забудови незаконні, але є і законні забудови. Там ніхто не несе відповідальності. Рік уже ніхто не несе відповідальності. Нема ні одного судового процесу. Да, комусь там вчора підозру об'явили. Ну покажіть, розкажіть, розслідуйте, покажіть общественності. Тепер давайте этот. Будемо боротися не з наслідками, а з причинами. Може, ми приймемо генплан. Несіть генплан, ми приймемо. І одним разом поставимо край цим забудовам. Є в нас генплан, то покажіть, що він там не по генплану. Ну давайте ну, якось розбиратися. І послідні, якщо туди благоустрій або Зеленбуд заходить незаконно, то він буде відповідати кримінально. Якщо ми не розірвали договір, а благоустрій по чиїсь вказівці туди заходить незаконно, ці чиновники понесуть відповідальність. Не сьогодні, так завтра. Вони скоро підуть до мене в квартиру вазони поливати, бо їх не поливаю. Давайте рухатись в рамках закону. Дякую. Наступний до виступу Бондаренко Володимир Андрійович, «Батьківщина», будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина», від фракції. Шановний Віталій Володимирович, ви декларуєте свою рішучість в боротьбі з корупцією. Хочу вас попросити виконати рішення судів, яке стосується вашого підрозділу КЖСЄ, тобто це той орган, з якого було звільнено керівника, безпідставно, абсолютно, без будь-яких на те підстав, і він відновлений в судовому порядку, вже місяць не виконується рішення суду або й більше. А чому? Тому що він повідомив про корупцію, яка у цьому підрозділі розгорнута, де так звана бабушка збирає по своїй лінії гроші за експлуатацію житлових і нежитлових комплексів міста Києва. І ця корупційна схема продовжує працювати, спроба її знищити, нарвалась на те, що звільнили керівника. І сьогодні це все відновлено. Друге, в Святошинському моєму рідному районі і до мене, і до великої кількості народних і інших депутатів, в тому числі наших колег, звертаються представники установ освіти, культури, спорту. Ось про що йде мова. З жовтня та з вересня минулого року не призначено керівників управління освіти, управління соціального захисту, а керує, модерує цим все жінка, яка дуже активно працювала свого часу, вивозила тітушок на майдани. Це заступниця голови районної державної адміністрації, от пані Житченко. Житченко звільняла людей за те, що вони не їздили на майдани, від партії регіонів, виганяла з роботи. Сьогодні вона керує районом, модерує, проводить наради з керівниками. Десятки людей отримують вказівку, скільки кому занести і так далі. Тендери, які розіграні сьогодні в системі освіти Святошинського району, зокрема, стосовно харчування, привели до того, що сьогодні є експертний висновок про абсолютну неякість тих продуктів, якими травлять людей. А це є одна сім'я, яка має три підрозділи, тобто люди, зв'язані між собою родинними зв'язками, вони сьогодні замінили тих поставників, які якісну продукцію поставляли, в тому числі і на місцевому ринку, і регіональних. Це сьогодні є ціла низка документів, які мали би привести до кадрових змін. На жаль, це не відбувається. Навпаки, продовжується ця практика. Далі. В системі ремонтів, в системі ремонтобудівельних робіт, які стосуються освіти, культури, спорту, відбуваються страшні речі. Там сьогодні переплачуємо ми з нашого бюджету велетенські гроші, і про це є також акти і документи. Я просив би Віталію Володимировичу, для того, щоб ми всі розуміли однаково, що таке боротьба з корупцією, вжити невідкладних заходів, в тому числі через адміністративні органи, укріпити район кадрово. У вас є всі можливості поставити, кого ви вважаєте за потрібне на ці підрозділи, але далі так продовжитись не можна. Коли людей збирають в кабінет по 30 чоловік і диктують, скільки відсотків приносити, це сьогодні неприпустимо. Неприпустимо. Володимир Дмитрович, я ще раз, що стосується корупції. Протидія корупції – це боротьба не одної людини. Це ми всі повинні робити багато речей. Більше 80% людей, які працювали в цій будівлі і взагалі в Київській адміністрації, звільнено, які мають минуле, про яке ви казали, з одного боку. З іншого боку, всі комісії проходять публічно, прозоро,
І в цьому напрямку ми запрошуємо всіх депутатів, громадських діячів. Ми запрошуємо всіх брати участь для того, щоб, якщо є підозри, всі ці питання знімаються. По тим фактам, що ви кажете, я даю протокольне доручення юридичної служби розібратися і перевірити факт щодо невиконання рішення суду. І доповісти мені, я зможу дати чіткі відповіді по цим питанням, які ви підняли. Наступний до виступу записався пан Гусовський, «Самопоміч». Будь ласка. Дякую. Гусовський, об'єднання «Самопоміч». Від фракції, будь ласка. Дивіться, ми всі, я думаю, дуже добре усвідомлюємо, що саме відсутність принципової позиції стосовно нелегальних забудов призводить до такої ситуації, яка зараз відбувається. Тому що попри повідомлення від громадськості, попри повідомлення від тимчасової контрольної комісії, повідомлення від юристів, що дуже спірна забудова, багато питань по неї, жодних мір ніхто не приймав. Розумієте? І все дійшло до того, що зараз ви вимушені з трибуни пропонувати розірвати договір оренди. Зараз ви пропонуєте вашому депутату від вашої фракції, депутату від вашої партії скласти мандат. Якщо у вас не може бути конструктивний діалог всередині партії, ви зрозуміли, що дуже складно вести конструктивний діалог з громадою міста. Тому що... Пан Гусовський, я хочу вибачитись перед вами. У нас там в кулуарах в якесь там заворушення пропозиція об'явити перерву, оголошуємо перерву, і ми повернемось, вам надамо слово. Дякую. Першим заступником, якого особисто призначає пан Кличко, про що можна говорити? Звісно, у нас буде стільки незаконних забудов. І по-третє, пану Кличко хотів би сказати, коли він називає громадян молодятами, тітушками, треба зазначати, що також міліція вчора порушувала закон і також била простих громадян. Дякую, пане Святославе. Будь ласка, наступний Руслан Юрійович Андрійко, «Свобода». Від фракції чи від... Від фракції, фракції. Прошу. Будь ласка, 3 хвилини. Руслан Андрійко, фракція «Свобода», голова екологічної комісії. Ну, по-перше, хочу зазначити, що відповідальність за ту ситуацію, яка відбулася на Сикарках, саме криваве побиття киян, нагадаю, що постраждало десятки киян, десятки працівників міліції в цій бійні, лежить безпосередньо на мері Києва Віталії Кличкові і на міліцейському керівництві нашої країни. Це, в першу чергу, міністр внутрішніх справ Аваков, генерал Терещук і, власне, керівництво Дарницького району і Дарницького Дніпровського району і Дніпровського управління міліції. Відповідно, перше, що я вас попрошу, Олексій Юрійович, це на наступну сесію запросити генерала Терещука для звіту по цій ситуації і щоб ми заслухали звіт повний по, власне, Сокаркам. Друге питання. Дуже дякую меру, що нарешті він звернув увагу на цю проблему. Шкода тільки, що для цього потрібно було десятки розбитих голів киян. Чомусь він раніше цього не бачив, і тільки зараз, коли ситуація накалилась до межі, він нарешті звернув на це увагу і вдогонку сформував проєкт рішення, який я вже намагаюся третій тиждень проштовхнути і, на жаль, отримую перепони. Звичайно, товариство, забудова є незаконною і, власне, люди наскільки там обурені, що більше 500 людей, саме місцевих жителів. Я хочу наголосити, це більше 500 молодих, старших людей різного віку прийшли боротися проти цієї незаконної забудови. Очевидно, що її треба припиняти і розірвати договір оренди із забудовником. Ну і як наголосив уже представник забудовника, дозвільну документацію на забудову також видав мер Києва, тому це також ви враховуєте в своїй роботі. Ну і останнє, що я хотів сказати, я хотів би запропонувати сьогодні на сесії розглянути мій проєкт рішення, який вже в установленому випадку
в установленому порядку був зареєстрований, який розглянутий на комісії Тетяни Меліхової, був підтриманий більшістю складу депутатів, які були присутні на даній комісії. І, власне, щоб зняти напругу тих людей, які зараз там стоять, і нарешті ми могли нормально працювати, сьогодні внести в порядок денний даний проєкт. Можливо, якщо потрібно, ми зробимо термінове засідання екологічної комісії земельної і підтримаємо його. І нарешті вже приймемо цей проєкт рішення про розірвання договору оренди між Skyboot ЛТД і створення скверу на території, яка прилягає до метро Осокорків. Дякую за увагу, сподіваюся на ваше розуміння і закликаю на майбутнє боротися з причинами, а не з наслідками незаконних дій. Дякую, пане Руслане. Будь ласка, Білич. Немає. Гриценко Олексій, будь ласка, громадянська позиція. А, і після того пан Гусовський. Так, будь ласка, є Олексій Гриценко? Прошу. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Ну, по-перше, дійсно, шкода, що немає пана мера. Я хочу сказати, що у нас, ми назвали прізвище тільки одного депутата, а у нас є багато незаконних забудов, і депутати належать, в тому числі, до фракції «Удар Солідарність» і Поникільській Слободці. Треба розширювати цей значно список. Друге питання піднімалося, що в КМДА зараз великі проблеми, в тому числі, з питаннями корупції, з залишенням там старої системи від Черновецького. Хочу підняти прізвища, які зараз майже всюди звучать на незаконних рішеннях. Це люди, це Целовальник, Вавриш, до яких дуже багато запитань. Прошу пана мера дуже ретельно придивитися до їхньої діяльності, і щоб принаймні вони його підставляють, або якщо він за них буде далі триматися, то він буде брати відповідальність за них діяльність на себе. І по-третє, у нас буде ще велика проблема з вже побудованими спорудами, які були збудовані незаконно, і це стосується Десятинки, і Гончара, і інших. І нам треба знаходити механізми, як з цими спорудами працювати, тому що громада так само досі по цих спорудах лютує, щоб там не було підпалів, чогось іншого. Тому на ці речі... Дякую, пане Олексій. Єдине, всім колегам-депутатам, які шкодують в своїх виступах про відсутність мера в залі, я ще раз повторюю, мер знаходиться в кулуарах, спілкується з громадськістю, і ви це прекрасно знаєте. От буквально за дверима. Будь ласка, включіть мікрофон Сергію Гусовському. 3 хвилини, він був перерваний перервою. Єдине, що, дякую, Гусовський, «Самопоміч». Дивіться, все ж доволі очевидно. Відсутність принципової системної позиції стосовно нелегальних забудов, а також скандальних забудов, призводить до того, що кількість і напруга конфліктів, які зараз відбуваються в Києві, будуть тільки зростати. Це, в свою чергу, приводить до того, що насправді сумнівні правові рішення можуть прийматися. Розумієте? Це реакція, наприклад, сьогодні. Ми стали свідками реакції міського голови про пропозицію члену його ж партії скласти мандат. Член його партії відмовляється скласти мандат. Тобто ми бачимо, наяву неспроможність до конструктивного діалогу всередині партії, яка належить до більшості, то про що можна мріяти, якщо ми говоримо про діалог цієї ж більшості з громадою міста? Я б хотів, до речі, нагадати, що в нас питань стосовно таких одноразових рішень багато. Я, наприклад, щось не пам'ятаю, чи було накладено вето паном головою на також скандальне рішення щодо оренди землі на Микільській Слобідській, причому не та скандальна забудова, а не менш скандальний благодійний фонд «Родовід», там, де лодочна станція, якщо пам'ятаєте. Якщо не помиляюсь, мер обіцяв всій сесійній залі, що буде накладено вето. Чи хтось згадає, чи це вето було накладено, чи ні? Розумієте? Відсутність системної позиції призводить до того, що місто буде лихорадити. І зараз, чому ми не починаємо сьогодні сесійну нашу цю зустріч веселу? З того, щоб заслухати пана Терещука, що відбувається. Якщо хтось каже, що там провокації, ну, мабуть, міліція може сказати, хто саме провокує ситуацію. Чому ми не маємо доповіді від прокуратури, чи там насправді документи всі коректні, чи ні? Ми знаємо, що там купа дозволів була видана в 2014 році. Ще раз наголошую, відсутність системної позиції призводить до того, що ціле місто буде лихоманити.
Не примушуйте людей вирішувати все в рамках 5 статті Конституції, коли джерелом влади є народ. Дякую. Дякую, пане Сергію. Перед тим, як дати наступному колезі слово, я хочу два оголосити протокольних доручення в зв'язку з виступом Руслана Андрійко. Перше, це протокольне доручення секретаріату запросити на наступне пленарне засідання пана Терещука, очільника Київської міліції, для надання інформації щодо ситуації, яка і події, які відбувалися біля метро Сокорки позавчора. Друге, в зв'язку з повідомленням Руслана Андрійко про його проект рішення щодо розірвання договору оренди по компанії SkyBoot Ltd. та розгляду цього на тимчасовій контрольній комісії Київради, яку очолює пані Мєліхова, я даю протокольне доручення колезі Прокопів, голові профільної комісії, приєднати до на розгляді проєкту рішення, який подав міський голова щодо розірвання цього договору оренди. Будь ласка, розглянути спільно на найближчому невідкладно. Будь ласка, наступний Діденко позафракційні. Дякую. Ярослав Діденко, Печерськ. Я хочу сказати, що дійсно протягом багатьох років боролися з минулою легендарною в лапках Київрадою, протестували проти рішень скандальних, але так і не відпрацювали механізм. Зараз громада, вона, її думка не враховується при прийнятті рішень. Була дуже цікава ініціатива створити робочі комісії по всіх районах. Поки ми не маємо райрад, сподіваюся, вони повернуться, щоб громада, а точніше мешканці, наближених до скандальної забудови будинків, збиралися, проводили громадські слухання, і лише на підставі їхнього рішення ми, депутати Київської міської ради, приймали рішення про надання права на забудову відповідної ділянки або її оренди. Тому все-таки моя конкретна пропозиція. Давайте створимо на районах робочі групи, голова райдержадміністрації, прокурор, голова міліції, депутат мажоритарник, мешканці лише мають приймати рішення про забудову конкретної ділянки. Лише з врахуванням думки мешканців мають прийматися такі рішення. А шановні колеги, дуже дякую. Перед тим, як продовжити на той виступ, будь ласка, міський голова. Я хотів звітуватись перед депутатами. Зараз спілкувався з ініціативною групою, яка зараз прийшла. Багато звинувачень. Ми розуміємо, проблем багато, які накопичились. І ті люди, які прийшли з цими проблемами, кажуть, що дійсно ці проблеми ще з 2000-х років. За царя Гороха надавали дозвіли. І велика купа проблем. Ми намагаємось вирішити всі проблеми, але розуміючи, що це гора, це гора цих проблем, тому що ми тільки разом можемо, об'єднавшись, наші зусилля, як громадський, як депутатський корпус, активісти, також представники засобів масової інформації, тільки разом робити все прозоро, зрозуміло для всіх, якщо приймаються ті чи інші рішення. Намагаємось. Я звертаюся до тих представників, які зараз знаходяться в кулуарах, розуміючи, що боль кожного привела сюди, що він хоче терміново вирішити ті чи інші питання, є незгода. Ми повинні, ще раз підкреслюю, вирішувати всі питання виключно в правовій площині і робити все для того, щоб ні в якому разі протистояння не було. Дякую. Дякую за увагу. Олексій Юрійович, будь ласка, продовжуйте зараз. Шановні колеги, дякую, пане міський голова. Перед тим, як продовжити виступи, я вас прошу буквально 3 хвилини дати слово голові територіальної виборчої комісії в зв'язку з змінами в складі депутатського корпусу. Будь ласка, Терещук Михайло Борисович, для огорошення інформації про зміни в складі депутатського корпусу. Будь ласка. Терещенко, перепрошую, Терещук у всіх на устах, так, я вибачаюсь, Терещенко. Мікрофони включені. Шановний міський голово, шановні депутати Київської міської ради, розуміючи той весь обсяг проблем, які лягли на ваші плечі, Київська міська комісія буквально протягом одного дня, з дня, коли складає один повноважений депутат, і ми приводимо до присяги іншого депутата, так, щоб ви були у повному зборі і у вас були максимальні можливості для вирішення, я бачу, дуже складних питань. Перше,
Комісія прийняла рішення вчора на своєму засіданні про визнання обраним наступного за черговості депутата Київської міської ради. До Київської міської ради, це документ, я його зачитаю, і він досить складний, до Київської міської виборчої комісії 20 травня 2015 року надійшло звернення від депутата Київської міської ради Маловацького Олексія Володимировича, в якому повідомляється про його призначення Верховною Радою України членом Вищої ради юстиції. В статті 6 закону України про Вищу раду юстиції вказано, що член Вищої ради юстиції не має права суміщати свою посаду з будь-якою посадою в органах місцевого самоврядування, у тому числі статусом депутата міської ради. А в законі про статус депутатів місцевих рад повноваження вказано, що повноваження депутата місцевої ради припиняється достроково за наявності підстав, засвідчених офіційними документами, без прийняття рішення відповідної ради у разі обрання його або призначення на посаду, зайняття якої згідно з Конституцією України і законом несумісне з виконанням депутатських повноважень. Тому, керуючись офіційною інформацією з сайтів Верховної Ради України та Вищої Ради юстиції про склад Вищої Ради юстиції, до якої призначено Маловацького Олексія Володимировича, та відповідною заявою до Київської міської виборчої комісії цього депутата, комісія вирішила. По-перше, в зв'язку з припиненням повноважень депутата Київської міської ради Маловацького Олексія Володимировича визнати обраним депутатом Київської міської ради 7-го скликання наступного за черговістю кандидата у депутату у виборчому списку Київської міської місцевої організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка, а саме Боровського Богдана Леонідовича, 1984 року народження, громадянина України, безпартійного, освіта вища, директор товариства «Київ Медіаресурс», проживає в місті Києві. Також комісія прийняла ще одне рішення про реєстрацію обраного депутата і постановила видати депутатське посвідчення встановленого зразка на пленарному засіданні Київської міської ради. Ця постанова публікується в установленому законом порядку, в тому числі на сайті Київради, сторінка Київської міської виборчої комісії. Дозвольте мені вручити посвідчення обраному депутату і побажати всього найкращого. Ваша карточка, треба вийти в кулуари, дівчат зареєструватися, зареєструвати картку, вона буде працювати на вашому робочому місці. Дякую. Невелика. Новий депутат прийшов до... Я впевнений в тому, що декілька слів... Зараз можете не чути. Зараз ми привітали нового депутата, який зараз зайшов в Київраду. Я впевнений в тому, що декілька слів кияни і депутатський корпус хотів би з вами персонально ознайомитись, і декілька слів, з якими ви змогли би звернутись до киян. Чому ви прийшли? Чи інтереси будете відстоювати? Тому що зараз у нас багато питань виникає до кожного, і громадськість питає. Будь ласка, я впевнений в тому, що буде корисно. Всім доброго дня. Мене звуть Бобровський Богдан, депутат новообраної Київської міської ради. Я хочу сказати тільки одне, що прийшов я сюди працювати виключно для того, щоб відстоювати інтереси киян. І я думаю, цим все сказано. Дякую, пане Богдане. Будь ласка, прошу вас зареєструйтесь відповідно на терміналі і приєднатись до роботи. Шановні колеги, наступний, будь ласка, Шилюк. Депутат Шилюк, будь ласка, від фракції 3 хвилини. Пане головуючий, шановні колеги, єдність прошу від фракції. Я би хотів би виступити із будівельної галузі як президент будівельної палати України, як заступник голови Конфедерації України, і хотів би довести позицію будівельників на сьогоднішній день. Ми не так тільки вчора після обіду розглядали питання на Конфедерації іменно про проєкту закону, який сьогодні є, який хочуть зробити, прийняти на Верховній Раді про мораторій на будівництво в місті Києві.
Позиція будівельників України одна на сьогоднішній день. І я неоднократно перед вами виступав і закликав, що дайте можливість будівельникам працювати. Тобто перед законом повинні бути всі рівні. Якщо є всі законні права, ніхто не давав право палити паркани. Коли пан генерал Терещук виступав, я його запитав і сказав йому, що потрібно розібратися. Перший раз, коли на Сокарках була ця колізія, то потрібно було розібратись йому, нам, як депутатам Київради, на земельній комісії. Чому? Тому що я сказав, сьогодні палять паркан, завтра будуть палити сільську раду. І так воно случилося. Дійшли до мордобоя, дійшли до стрілянини, а ми на сьогоднішній день з будівельниками не розібрались. Чому так виходить? Розумієте, від опанування земельної ділянки, коли отримали, до закінчення будівництва проходить як мінімум 5 років. За цей період дуже часто міняється влада. І, як правило, нова влада, яка приходить керувати в місті Києві, попередникам говорить, що все було все неправильно, ви неправильно зробили, ми все це, цю справу переробимо. І звучить, громада сьогодні проти, а я би хотів би сказати, що будівельники теж громада. Шановні колеги, будівельники теж громада. Але менталітет сьогодні громади в місті Києві, якщо ми побудували будинок, то рядом будувати вже зась. Ну так вже в нас сьогодні случилось. Тому я закликаю, є всі права, дайте можливість будувати. Якщо сьогодні на Сокарках немає законних прав, ніхто не давав право палити паркан, бити по фізіономії і калічити людей. Ми, як комісія земельна, повинні були розглянути, запросити будівельника і запропонувати альтернативу. Виділити другу земельну ділянку. Ми ж нікому нічого абсолютно не пропонували. Тому позиція будівельників на сьогоднішній день не порушувати закон ні громаді, ні забудовникам, нікому, ні, тому що дуже багато піаряться, дуже багато на цьому заробляють, дуже багато соціальної напруги. Тому я закликаю, перед законом повинні бути всі рівні. Дякую. Колега Білич записався. Білич, немає, так? Будь ласка, Єськіна Олена. Удар солідарності. Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги, в черговий раз я хочу звернутися до головного київського міліціонера пана Терещука, до міністра внутрішніх справ пана Авакова, до прокурора міста Києва щодо фактів злочинної бездіяльності правоохоронних органів у випадках протиправного будівництва на території міста Києва по фактам побиття киян. В Києві знаходиться понад 150 об'єктів, які мають ознаки самочинного будівництва. Матеріал по таким об'єктам переданий вже давно, декілька місяців тому, до правоохоронних органів. Я спрямовую багаточисленні депутатські запити для того, щоб довідатися, на якій стадії знаходиться розслідування цих справ. Тому що саме бездіяльність правоохоронних органів, ігнорування інтересів та прав місцевої громади приводить до таких кривавих бійок, як на Осокарках, як на Мікільське-Слобідській, як в інших місцях, на Пані Олен, при всій повазі. Дякую. Будь ласка, Яловий. Немає. Гончаров, позафракційні, будь ласка. Шановні колеги, я як депутат 11-го виборчого округу, на території якого і відбуваються ці всі події, хочу сказати, що знаючи цю проблему зсередині і приймаючи безпосередню участь в цих обговореннях, робочих групах, хочу сказати, що ми маємо працювати тільки в правовому руслі. Дійсно, були проведені робочі групи, їх було 6, були проведені громадські обговорення, всі бажаючі мали можливість прийти на ці обговорення. Було проведено голосування, але є громада, яка проти. Потрібно йти далі і продовжити обговорення, зробити наступне слухання. Всі бажаючі мають прийти, а не силою
знаєте, бійки вирішувати це питання. Ця напруга має бути вирішена тільки в правовому руслі. Але надалі ми дійдемо до того, що стінка на стінку. Там 20 чоловік за, там 50 за. Має бути законодавча норма, і всі мають її виконувати. Я пропоную провести додаткове слухання, всіх запросити бажаючих і прийняти демократичне рішення голосуванням. Дякую. Дякую. Будь ласка, Дмитро Гордон. Дмитро Гордон, Поділ. Шановний Віталій Володимирович, шановні колеги. Ця ганебна проблема існує, її треба розглядати з трьох боків. По-перше, це забудовники, які змушені давати хабарі, щоб отримувати майданчики під будівництво. По-друге, це люди, в яких перед очима і під носом, перед їхніми будинками будують якісь велетні, і це, звісно, їх дратує, тому що йдуть тріщини і тому подібне. І по-третє, це рекетири з числа депутатів і Київради, і Верховної Ради, які приходять до забудовників і вимагають з них гроші. Якщо про це не казати, ладу не буде. Я думаю, що треба нам зробити, і нам, і Верховній Раді, виробити правила гри, щоб грали по законах, і щоб не було цих ганебних ситуацій. Я думаю, треба звернутися до Верховної Ради, навести лад і подивитися, що за майданчики в нас ще є, щоб більше таких ситуацій не було. Дякую. Будь ласка, наступний – Гатько Василь, Демократичний Альянс. Колеги, я хотів звернути вашу увагу про те, що ми насправді сьогодні боремося з наслідками, і причинами їх є не лише рішення, ухвалені за часів Попова-Черновецького. Ви знаєте, я буквально вчора виїхав на новий об'єкт, який зараз розпочинається зводитися на перетині проспекту Григоренка і вулицю Здолбунівської. Ось ситуація виглядає приблизно так. Значить, на місці немає жодного інформаційного стенду, передбаченого відповідною постановою Кабінету міністрів України. Люди, які проживають навколо, геть не знають, що відбувається там. І відповідно з'являється соціальна напруга. Так ось, уявіть собі, яке моє було здивування, коли я почав вимагати документи і отримав частину з них неповну. Ну там, тобто, фактично немає ані на картки благоустрою, немає дозволу на початок будівництва, принаймні в того представника, який знаходиться там. Так ось, яке було моє здивування, що виявилося, що цей об'єкт насправді сьогодні готується для будівництва на виконання насправді рішення Київської міської ради, комунальним підприємством НИПОПа і так далі. Тому відповідно... Додайте 2 хвилини. На своїх помилках не можемо ухвалити відповідних висновків для того, щоб налагодити нормальну повноцінну комунікацію з місцевими мешканцями, з громадою, тому неодмінно з вами будемо зустрічатися, зі зламаними парканами, з втопленими бульдозерами, з побитими людьми і так далі. Тому відповідно треба ухвалювати сьогодні ще раз системні рішення. І перше рішення – це питання про комунікацію. Я пропоную в наші документи, які стосуються відповідно на виділення земельних ділянок або роботи Київського інвестиційного агентства і проведення відповідних конкурсів, обов'язково включити зараз пункт про не просто громадські слухання, які легко сьогодні імітувати, а фактично про підрозпис інформування сьогодні мешканців, які проживають в певній території, не знаю, кілометр, два від об'єкту і так далі, для того, щоб вони знали про те, що відбувається, що очікувати і подібне. І друге, всі ці наші з вами сьогодні проблеми в Києві, вони оголили ще одну величезну проблему. Ця проблема є питанням безпосередньо нашої міліції. Я вважаю, є абсолютно неприпустимим сьогодні толерувати і дивитися на те, як міліціонери ігнорують побиття людей. І тому сьогодні треба ставити, і це має бути позиція не лише конкретних депутатів, керівників фракцій там і так далі. Це має бути спільна позиція всієї міської влади. Ще раз, за подібне треба йти у відставку і шукати відповідну заміну. І тому я так само пропоную і міському голові, і найбільшій фракції сьогодні підтримати ініціативу кадрових змін. Ще раз, не справляються на районна міліція або на місцевому рівні. Треба гнати її в шию. Дякую. Дякую. Будь ласка, наступний Ясинський. Немає. Швирит Микола, будь ласка. Удар «Солідарність». Микола Швирит, фракція «Удар «Солідарність».
Шановні колеги, той конфлікт, який стався на лівому березі Києва, звичайно, це дуже погано. Коли б'ють людей, це надзвичайно погано, незалежно від того, прості вони забудовники, кияни, це все наші мешканці міста. Тому є законний шлях, є міліція, є прокуратура, будь ласка, розбираємося. Якщо незаконно, відміняємо, якщо законно, продовжуємо. Але давайте дивитися на причину, тому що це все наслідки. Причина банальна. На сьогоднішній день людей просто немає грошей. Грошей на життя. І я порадив би пану Березі, депутату Верховної Ради, займатися своєю прямою професійною діяльністю в Верховній Раді. Приймати ті закони, які дадуть можливість розвиватися бізнесу, які дадуть можливість збільшувати ВВП країни. Щоб у нас не було такого ганебного стану, коли українці на сьогоднішній день є останні в Європі по кількості ВВП на душу населення. Це ганьба. Тому, пане Береза, займіться своїми прямими обов'язками. Приймайте нормальні закони для того, щоб економіка України піднімалась. Дякую, пане Миколо. Будь ласка, Роман Головня, громадянська позиція. Роман Головня, громадянська позиція. Шановні колеги, давайте дивитись в корінь виникнення сьогоднішньої проблеми. От. А він полягає в дуже простому, в тому, що ми не дотримуємося елементарних правил, да, взаємодії з суспільством і елементарних законів і прав. Сьогодні в нас є найвищий документ, який регулює містобудівну діяльність і ті ділянки, які можна чи не можна забудовувати. Це генеральний план до 2020 року. Що ми бачимо сьогодні? Фактично по всіх скандальних ділянках, про які сьогодні йде мова, там іде порушення цього генерального плану. І ми закриваємо на це очі і в своїх виступах надалі пропонуємо те, що ми повинні прийняти зараз новий генеральний план до 2025 року. Це фактично йде підміна понять і легалізація тих незаконних рішень, проти яких свого часу фракції, які сьогодні знаходяться в Київраді, боролися. І фактично ми не повинні сьогодні легалізувати, не повинні або не легалізувати, боротись, протистояти. Ми повинні виконувати закон, і ми повинні виконувати генеральний план. А ваш колега вже виступав, при всій повазі, вибачте, Олексій використав. Ви, мені здається, 3 хвилини виступали. Ні? Хорошо, додайте 2 хвилини, будь ласка. Але я би радив вчитися виступати за 1 хвилину, як це роблять інші депутати. Дякую. Не зловживайте, будь ласка. Дуже вам вдячний за слушну пораду. Буду вчитися. Значить, я хочу анонсувати ще одне дуже серйозне питання і протистояння, я думаю, що яке найближчим часом виникне і до якого ми вели. Це селище Биківня. Це близько 200 гектарів лісу, які фактично були роздані за минулі 10 років. І зараз ми своїми рішеннями, які ми прийняли, от я думаю, що найближчим часом там будуть під благими намірами проводитись комунікації і почнеться вирубка лісу. Давайте дотримуватись закону, давайте дотримуватись правил взаємодії і буде все в порядку в Києві. Дякую. Дякую, пане Романе. Будь ласка, зараз буде Тетяна Іванівна Меліхова. Я просто виходила, повідомлю, що виступав колега Андрійко, повідомив про проєкт рішення, який у вас в вашій тимчасовій контрольній комісії. Я вже оголосив під стенограму протокольне доручення про приєднання проєкту рішення, який в вашу комісію прийшов. І, пане Руслан, це Тетяна Іванівна розповідає. Так, щоб вона знала. І ми вже протокольне доручення надали приєднати до розгляду пану Прокопів на їх комісії. Щоб просто ви знали, я вас інформую. Будь ласка, включіть мікрофон Меліховій Тетяні Іванівні. Дякую. Шановні колеги, шановний Віталій Володимирович, фракція «Батьківщина» вас цілком і повністю підтримує в плані того, що треба, ну, мабуть, жорстко розібрати конфлікт кривавий. Я думаю, що в цьому конфлікті кожний має собі визнати свою неправову сторону. Перш за все, забудовник не мав права ставити паркан, якщо не було видано контрольної карточки. Повинна бути дисципліна для всіх і однозначно треба наводити порядок. Віталій Володимирович, до мене Рябікін якось звертався, що робити з багатоповерхівками, які будуються незаконно. Я хочу вам розказати, що на школі Незавершонка, да, свого часу Черновецькі продали земельну ділянку по Драйзера 42,
42 будується житловий будинок без жодного дозволу. От треба показово одну багатоповерхівку знести і буде неповадно нікому. А проєкт рішення, який розглядався на тимчасової контрольної комісії і, на жаль, не знайшов необхідну кількість голосів по відміну рішення по осакаркам, я тоді передаю голові земельної комісії для приєднання і підготовки узагальних пропозицій на розгляд депутатів. Дякую. Дуже дякую, Тетяна Іванівна. Будь ласка, Янченко Галина, Демократичний Альянс. Янченко, фракція Демальянс. Власне, мій колега вже зазначив про роль міліції в цьому, тому я хочу у своєму виступі все ж таки наголосити на нашу відповідальність. На відповідальність депутатів Київради, а також виконавчого комітету. Осокорки – це один із випадків, лише один із випадків, коли ми пожинаємо плоди земельної політики Черновецького і Попова. Коли земля виділялася, виділявся буквально кожен квадратний сантиметр київської землі, який можна забудувати. Незалежно від того, чи це є береги Дніпра, чи це є зелені зони, чи це є зони загального користування. Втім, на сьогоднішній день я бачу, що політика Департаменту земельних ресурсів, як і політика багатьох депутатів, не змінилася. І на сьогоднішній день, і на земельну комісію, і в сесійну залу виходять і далі справи кадастрові по міжквартальній забудові. Це забудова дворів наших киян, по забудові берегів Дніпра, по забудові зелених зон. Тому, шановні колеги, я хочу всіх закликати до відповідальності перед киянами і перед майбутнім поколінням. Якщо ми далі будемо продовжувати виділяти усі абсолютно землі, незважаючи на те, що кияни потребують все ж таки якоїсь площі, якої... Дякую, пані Галино. Наступний, будь ласка, колега Семененко, ВО «Свобода». Семененко Олександр, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, дуже добре, що громада здобула перемогу, але ви розумієте, що дана незаконна забудова – це лише вершина айсбергу. Я хотів би попросити, щоб, можливо, дали доручення заступнику голови Київської міської ради Рябікіну. Буде 26 травня депутатські слухання, і там буде якраз порядок денний про містобудівний контроль. Хотів би, щоб він в своїй доповіді затронув питання саме про стан незаконних забудов. Бо насправді питання будуть йому ставити з приводу незаконних забудов. І було б дуже важливо, щоб він якраз підготувався ґрунтовно, і щоб він на всі поставлені питання депутатів чи громадськості міг аргументовано відповісти по ті чи інші забудови. Бо це дуже важливо, дане питання, воно буде все одно, хочемо ми цього чи не хочемо підніматися, і він повинен сказати, яка позиція Київської міської ради і що потрібно зробити для того, щоб таких ситуацій, як на Осокорках, більше не повторялися. Дякую. Дякую, пане Олександре. І я інформую, що я знаю, що вони готують таку доповідь спільно з головою нашої комісії Володимиром Прокоп'євим. Будуть запрошені під час обговорення цього питання порядку денного представник ГАСКу, представник реєстраційної служби, запрошені представники правоохоронних органів, щоб ми дійсно ретельно могли обговорити це системно. Ви абсолютно праві. Будь ласка, наступний Макаренко Михайло, «Удар Солідарність». Депутат Макаренко, шановний пан мер, шановні депутати, да, сталася така прикра ситуація, але я хочу вас сказати, за нами, депутатами, дуже уважно всі слідкують. І саме головне, що наші колеги-депутати, кожен наш промах так використовують, щоб підняти свій рейтинг. Я дуже вас прошу, депутати, шановні депутати, треба наші все так робити, щоб у таких ситуацій ніколи не було, і ми друг друга не показували свою красномовність, які ми чесні, які ми хороші. Я єдине вам хочу сказати, як лікар, що чоловік тільки народився, він вже нарушив пару законів. Давайте як-то виважено все посмотримо і не торопіться з рішенням. Спасибо за внимание. Дякую. Наступний, будь ласка, Лещенко, «Удар Солідарність». Дякую. Шановний головуючий, шановні колеги, ну, моя думка така, що для того, щоб вирішити взагалі оці всі проблеми, вони впираються в якісне громадське обговорення. Якщо провести якісне громадське обговорення, здійснити розклейку поруч житлових будинків, вийти, щоб мажоритарний депутат це проконтролював, зробити належним чином протокол, і все стане, в принципі, зрозуміло. Якщо громада проти,
то дуже сильно проти цієї забудови, то воно буде видно просто в громадських обговореннях. Тому на це треба наразі насправді ці проблеми тільки впираються по суті в супротив мешканців, які виражаються звичайно в належному проведенні. Тому тільки в цьому проблема, на мою думку. Дякую. Руслан Андрійко, можна вас на секундочку до президії там порадитись? А будь ласка, наступний Пабот Олександр, позафракційний. Знаєте, коли бачиш, до яких наслідків проводять дрібниці, то розумієш, що дрібниці в житті найголовніші. Я хочу нагадати нашим колегам, що в минулому році ми прийняли рішення щодо затвердження та розробки положення про проведення громадських слухань. І тоді багато хто казав, так це ж дрібниця, ну ми можемо без цього. От бачите, якби ми тоді... Да, зробили це положення, да, це положення тут затвердили, то я думаю, що ми б змогли провести якісні громадські слухання, зважаючи на те, що деякі чиновники з архітектури запропонували в громадські слухання не включати питання містобудування. Але б могли б це зробити, і сьогодні даної ситуації і багатьох таких не було. Тому просив би, пане мер, дайте протокольне доручення щодо прискорення роботи по розробці положення щодо проведення громадських слухань і виконання рішення сесії Київської міської ради, яке саме про це і говорить. Дякую за ваше розуміння і впевнений, що чим швидше ми їх затвердимо, тим менше у нас буде конфліктів взагалі, не тільки містобудівних. Дякую. Пане Олександре, міський голова тільки що от вийшов з колегою депутатом. Підскажіть, зараз де вона знаходиться, щоб дати протокольне доручення, прискорити? Кому саме? От, Якраз той департамент, який казав, що це дрібниці, їм треба 3-4 години для того, щоб його винести в зал. Це саме департамент суспільних комунікацій. Зрозуміло. Тоді прохання секретаріату протокольне доручення з'ясувати стан розгляду цього питання і доповісти на наступному перед ми з'ясуємо. Доповісти мені, а я вже далі повідомлю депутатів, що з цим робити. Дякую. Георгій Ясинський, ви будете виступати? Будь ласка. Удар Солідарність. Георгій Ясинський, фракція Удар Солідарність. Шановні колеги, шановні головуючі, от вся ця ситуація із забудовниками мені нагадує охоту на відьом, знаєте. Ми дійдемо до ситуації, коли будь-який забудовник-інвестор буде асоціюватись у громадськості із чимось поганим, незаконним, і таким чином ми інвестиції в місто не зможемо залучати. На мій погляд, критично важливо не перейти таку межу і створити чіткі правила, коли дійсно, як визначати забудову, яка не є законною, яка є законною. Нам в місто потрібні інвестиції, потрібно, щоб йшли будівництво, потрібно створювати робочі місця, потрібно створювати джерела доходів, з яких будуть сплачуватися податки, і в місцевий бюджет, і в загальнодержавний бюджет. Тому треба бути дуже обережним, і я закликаю також громадськість бути більш виваженим в оцінках щодо підприємців і щодо забудовників. Дякую. Дякую. Колега Яловий немає. Даниленко Віталій, будь ласка, Удар Солідарності. Да, спасибо, Алексей Юрійович. Плохо в мер ушел, хотел обратиться к нему. У нас вчера на комиссии рассматривался вопрос. Одна девочка родила тройню и пополнила список многодетных семей, которые родили единомоментно более чем трое детей, которым в першочергово необходимо дать квартиру за счет городского бюджета. Я вызвал представителей, Алексей Юрьевич, спецжитлофонда, говорят, очередь неимоверная и без шансов. Есть предложение. Предложить застройщикам, скандальным, не скандальным, пусть каждый возьмет на себя обязательства, сколько у нас, 3 стройки проблемных, 19 семей, вчера одна стала на учет новая. Пусть каждый возьмет на себя обязательства, заключим протокол, там, как мы его назовем, документ, не готов вам сказать, но тем не менее, решим задачу, которую не можем решить уже 5 лет. Вот, и все. Я думаю, застройщики будут довольны. Никто не обеднеет. Каждый по 4-5 квартир выделит этим семьям. Очень хорошее сделаем дело. Я думаю, одно из немногих, которое мы успеем сделать в этом созыве. Коллеги, спасибо. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція підвести риску під обговоренням розділу порядку денного під назвою «Різне», бо тут вже ми пішли і квартири ділити, і все, що тільки не йде. Значить, будь ласка, записався колега Колодій, на цьому підводимо риску, після того, що у нас виступ народного депутата, і перейдемо до порядку денного. Будь ласка,
Холодій Богдан, удар солідарності. Дякую. Актуальність питання застройки була завжди. Одна громада за, інша проти. Якщо є якісь заяви до цього забудовника чи до іншого, то нехай компетентні органи це вирішують. Це може бути силові структури чи прокуратура. Є заяви, пусть вони приймають рішення, дивляться цю документацію і на правових законах вони, чи на правових. Да? І тоді буде зрозуміло, чи порушені якісь права, чи ні. Дякую. Дякую. Шановні колеги, я прошу вас проголосувати надання згоди на виступ нашому колезі Ігорю Луценко, народному депутату. Ставлю на голосування, прошу визначатись. Прохання підтримати. Процедурне рішення, 55 за, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Пане Ігоре, прошу на трибуну. І після того прошу всіх інших депутатів, хто можливо, щоб є каву, повернутися до залу. Ми починаємо, продовжуємо роботу над питаннями порядку денного. Будь ласка. Шановні колеги, радий всіх дуже бачити. Залишаюсь душі вашим колегою, повірте. І те, що сталося нещодавно, для мене це величезна трагедія. Друзі, що є найбільшим досягненням Майдану в Києві? Оце ми з вами і є найбільшим досягненням Майдану в Києві. Ні прокуратура, ні міліція, за великим рахунком, не помінялася структурно. Але все-таки київська влада, вона стала іншою, вона стала новою. І те, що відбулося на Сокорках, ну, я вважаю це особистою трагедією в тому числі, що ми не можемо ще почати жити по-новому так, як це треба. І повірте, зі своєї сторони я роблю все можливе, щоб такі речі не траплялися. По-перше, на особистому рівні. Я зроблю все можливе, щоб пан Юлдашев, бувший прокурор Києва, був не просто звільнений. Я до цього трошки доклав руку, але я доклав руку до того, що проти нього особисто порушено кримінальне провадження. Чи зараз його діяння чи бездіяльність в Києві розслідується Генеральною прокуратурою України. Подано мною вчора законопроект про скасування так званого мораторію на перевірки, в тому числі Державна архітектурно-будівельна інспекція. Мусить мати право, всі можливі повноваження мусить мати для того, щоб зупиняти незаконні будівництва, бо на сьогодні попробуй зупини незаконне будівництво. Подано законопроект по міліції, вже аж два законопроекти про поліцію подано, блокують. З фракції «Удар», яка є на сьогодні найбільш київською за кількістю і за походженням, в мене абсолютно, мабуть, найкраще після своєї фракції взаєморозуміння. Я дійсно це говорю абсолютно щиро. Але трагедії все одно у нас повторюються. Кров, яка лилася, це дійсно трагедія. Тому я закликаю вас, у вас є весь... І у нас разом з вами є весь ресурс легітимності для того, щоб такі ситуації системно виправляти. Я хочу, щоб не просто сьогодні, гасячи пожежу, було внесено якесь рішення про розірвання якогось договору оренди. Я хочу, щоб це була системна робота і щоб новини з Київської міської ради завжди радували київських народних депутатів, а не огорчали, да, і не кидали ми там свої засідання, не йшли сюди. Хтось там, можливо, піариться, хтось подумає, да, хтось по справі. Я хочу, щоб київська влада була, знаєте, такою річчю, на якій можна було у національних органах влади спертися для того, щоб робити всі необхідні зміни і для країни, і для Києва. Я не можу не згадати певні топоніми київські. Це не тільки Сокорки, а це і вулиця Волгоградська, як сьогодні, наскільки я знаю, в порядку денному. Це має бути також туди ж піти, куди є Сокорки. Також має бути тут вулиця Звіринецька, також має бути Мікільська Слобідка і інші речі. Звертаюся до пана Резнікова. Ми знаємо, наскільки високий ваш і особистий, посадовий, і професійний вплив на юридичну роботу київської влади. Чомусь трошки, мені здається, підзабули про Гостинний двір. Чогось трошки, здається, не приходять представники київської влади на засідання по Гончара 1723. Чомусь провал в юридичній роботі по валах, там, де оця кошмарна споруда, якою дійсно правильно ви з нею боретеся. Але там відбуваються досить дивні речі. Я сподіваюся, що це не від вас особисто залежало те, що сталося, але я сподіваюся, що будуть далі дії.
Тому що там потрібні дії, щоб представник КМДА, представник Київської міської ради, з'являвся на засіданні. Буду дуже страшенно за це вдячний, і я, повірте, буду залишатися відкритий до всіх питань, які потрібно вирішувати в Верховній Раді по Києву, бо я ще раз вважаю себе більше київським депутатом, якийсь іншим. Дякую вам. Дякую, пане Ігоре. Шановні колеги, будь ласка, питання порядку денного про внесення змін до рішення Київської міської ради від 26 січня 2012 року про надання статусу скверу земельній ділянці на проспекті Василя Порика між будинками 7А та 9 у Подільському районі, доповідає Окопний Олексій. Будь ласка, є Олексій? Є. Включіть мікрофон. А ви записали, тільки не запишіться, щоб вам включили, будь ласка. Прошу, зараз. Олексій Окопний, 40-й виборчий округ, Виноградар, фракція «Удар Солідарність». Шановний Олексій Юрійович, шановні колеги, до вашого розгляду пропонується підготовлений мною проєкт рішення про внесення змін до рішення Київради від 26 січня 2012 року про надання статусу скверу земельній ділянці на проспекті Василя Порика між будинками 7А та 9. Коротко поінформую, які зміни вносяться. Якимсь невідомим чином в 2012 році лише 40% зазначеної земельної ділянки було надано статус скверу. Можливо, іншу частину хотіли забудувати, але на численні звернення громадян до мене мною підготовлений зазначений проєкт рішення з метою остаточно нормативно оформити зазначену земельну ділянку. Поряд з цим, в програмі соціально-економічного розвитку на моє прохання було виділено майже 1 000 000 гривень для заходів щодо благоустрою зазначеного скверу. Тому, шановні колеги, прошу підтримати. І стосовно цього рішення були зауваження про управління правового забезпечення, прошу підтримати з відповідними змінами. Перше, це у пунктах 1 та 3 рішення слова площею 0,4 га замінити словами орієнтовною площею 1 га, пункти 3 та 4 виключити, та у пункті 6 виключити слова та постійну комісію Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Дякую, прошу підтримати. Шановні колеги, запитання, заперечення, пан Шелюк, да, з цього приводу, будь ласка. Включіть мікрофон пану Шелюку. Дякую, шановний ведучий. Я би хотів тільки коротенько запитати. Гектар території, і я не проти зелених зон, але я до сих пор не можу зрозуміти. Дуже багато скверів вже надали статус скверу. Хто їх буде утримувати, де кошти, і яким чином вони будуть обслуговуватися? Дякую за увагу. Я б хотів би отримати від доповідача коротку відповідь. Будь ласка, пану Окопному включіть мікрофон. Дайте відповідь, яким чином, за які кошти і так далі. Дякую, пане Шелюк, за запитання. Я, як мажоритарний депутат по цьому округу, цим і займаюся. Я ж вам вже казав, що в цьому році на зазначений сквер вже виділено майже 1 000 000 гривень на його облаштування. Я сподіваюся, що в наступному році ми зможемо завершити, і це стане прикрасою Виноградаря, зазначена ділянка. Дякую. Зрозуміло. Шановні товариство, інших запитань, заперечень немає. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатися. За 86, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступний, будь ласка, доповідає Маляревич про надання статусу скверу земельної ділянці площі 0,46 га на бульварі О. Давидова напроти житлового будинку на бульварі, знову ж таки, того самого Давидова, 6 в Дніпровському районі. Будь ласка, прошу з трибуни. Шановні колеги, я вийшов до трибуни, тому що тут у нас сквер, в принципі, прийнято голосувати всі за, але нетипова ситуація – це сквер на Русаніці, який ми всі вирішили там створити. І особливість в тому, що школяри школи, яка напроти цього скверу майбутнього знаходиться, вони там викладається ландшафтний дизайн, і вони вже зробили два варіанти проєкту, і вони б хотіли звернутися до депутатів Київради, відеозвернення, і попросити вас підтримати цей проєкт. Тобто у нас так нетипова ситуація. Прошу включити відео. Звитяна, я навчаюся у технологічному ліцеї ОРТ. Я спроєктувала сквер, на місці якого знаходиться зараз пустир по бульвару Давидову. В
Проектом передбачено на місці протоплених стежок я зробила велодоріжку, також велостоянку. Я спроектувала скейт-парк для молодиків, які люблять кататися на скейті. Посередині буде стояти дуб. Дитячий майданчик розділений на дві частини. У першій частині є гойдалки та карусель, у другій частині – місце для тренажерів. Добрий день, я Давидов Микіта, учень 10 класу. Зараз там лише багато протоптаних стежок, але я вже запроєктував скейт-парк, дитячий майданчик, столи для тенісу та багато декоративних насаджень, а також місце для відпочинку з літніх людей. Мене звати Максим, я навчаюся у 9 А класі технологічного ліцею ОРТ. Мене звати Іван, я також навчаюся у 9 А класі технологічного ліцею ОРТ. Ми вирішили створити проєкт скверу по бульвару Давидова. Зараз на місці проєкту знаходиться пустир, усіяний травою. Шановні депутати, ми сподіваємося, що ви виберете один з наших найкращих проєктів і втілите його в життя. Ось так діти залучаються до загальної справи. І прошу проголосувати за це рішення. І я звертаюся до земельної комісії. Там, коли я був на земельній комісії, я просив внести правки. Прошу ці правки не враховувати і прийняти до уваги цей проєкт в тому виді, який він зараз є. Не враховувати правки. 046 га. Ну, правки, які були на земельній комісії, не враховувати. Значить, ще раз, я маю ставити на голосування пропозицію без врахування пропозицій, без правок земельної комісії. Земельна комісія буде наполягати, чи голосуємо за основу? Це мої правки були. Ваші правки? Так. Тобто ви їх знімаєте? Так. Тобто в тому проєкті, як проєкт розданий в матеріалах? Так. А шановні колеги, якщо немає інших запитань, зауважень, застережень, ставлю на голосування цей проєкт рішення в цілому. Без правок комісії, оскільки самих відкликав суб'єкт подання. Прошу, визначаємось. За 85, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Шановні колеги, наступний, будь ласка, доповідає Гуць Андрій Анатолійович. Є Андрій Анатолійович? Прошу на трибуну. Розділ «Питання власності». Будь ласка. І для стенограми називайте номер в кінці, ну, для дівчат. Як поняли, дякую дуже. Добрий день, шановні депутати, головуючий. Питання БТР-1, номер 08231-525. Про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади, згідно з додатком. Мова йде про розміщення бюджетної установи управління Державної пенітенціарної служби. Прохання підтримати. Колеги, якщо немає запитань, заперечень, ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу, визначаємось. За 77, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт. Номер 231-465. Про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про бюджетну установу Подільського району, це центр надання адміністративних послуг. Прохання підтримати. Товариство, нема запитань? Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 80, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт, номер 231-526.
про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком, а саме бюджетні установи, Дніпровське районне управління, Головного управління Міністерства внутрішніх справ, розміщення бюджетної установи, фінансове управління Дніпровської районної місті Києва державної адміністрації та інші. Прохання підтримати. Товариство, запитань немає. Ставлю на голосування. Прошу, визначаємось. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер 231-518 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва без проведення конкурсу. Мова йде про навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності міста Києва, розміщення бюджетної установи. Прохання підтримати. Зауважень немає. Ставлю на голосування. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення 231-519 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва без проведення конкурсу згідно з додатком. Мова йде про розміщення релігійної організації для забезпечення проведення богослужінь, релігійних обрядів та церемоній. Прохання підтримати. Запитань немає? Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 68, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення 231-524 про затвердження переліку нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва, право оренди яких виборюється на конкурсних засадах згідно з додатком. А саме, мова йде про вулиця Виборська, номер 81-83, розміщення фізкультурно-спортивного закладу, діяльність якого спрямована на організацію та проведення занять різними видами спорту. Прохання підтримати. Заперечень немає, ставлю на голосування. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний проект рішення 231-467 про надання дозволу управлінню освіти Оболонської районної міста Києва державної адміністрації на списання шляхом ліквідації теплиці за адресою Зої Гайдай 10В. Відповідно до акту технічного обстеження, вищезазначена теплиця знаходиться в аварійному стані, загрожує життю дітей та підлягає списанню. Прохання підтримати. Товариство, немає заперечень? Ставлю на голосування. Порада. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект номер 231-108 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про фізичну особу підприємця Лясковський Віталій Вікторович, їдальня, що не здійснює продаж товарів підакцизної групи. Прохання підтримати. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 75, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято. Наступне. Дякую. Наступний проект номер 231-308.
322. Про надання дозволу комунальному комерційному унітарному підприємству фінансової компанії «Житлоінвест» на списання шляхом продажу за незалежну оцінку на аукціоні основних засобів згідно з додатком. Мова йде про автомобіль «Деолано» з 2005 року, який неможливо відремонтувати і який не задіяний у виробничому циклі. Прохання підтримати. Шановні колеги, запитань немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 79, проти 0, утрималось 2. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт номер 231-304. Про надання дозволу комунальному підприємству лісопаркового господарства «Конча-Заспа» на списання шляхом ліквідації транспортних засобів, які належать територіальній громаді, згідно з додатком. Мова йде про 8 транспортних засобів, які вже відповідно до актів списання неможливо відремонтувати, починаючи з 1993 року, закінчуючи 2001 роком. Прохання підтримати. Проєкт пройшов дві комісії. Да. Зауважень немає, ставлю на голосування. За 68, проти 0, утрималось 11, рішення прийнято. Наступне. Дякую, наступне. Проєкт рішення номер 231-488 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про членів Національної спілки художників України. Кравченко Євгенія Івановна, Богінський Федір Леонідович і громадська організація «Рознобарв'я талантів України». Прохання підтримати. Немає зауважень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 84, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Ну, наступний проєкт рішення доповідач Новицький, але ж якщо... Якщо можете не допомогти, я можу прокоментувати самостійно. Мова йде про деякі організаційні заходи щодо діяльності комунального підприємства «Київський міський туристичний інформаційний центр». А по-справжньому це технічне питання, оскільки відповідно до реорганізації управління туризму реорганізовано шляхом приєднання до департаменту економіки та інвестицій, тому необхідно просто змінити відповідні проекти, відповідні рішення Київської міської ради та перейменувати саме підпорядкування цієї структури. Товариство, немає заперечень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 84, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення номер 231-600 про передачу безоплатного комунальної власності територіальної громади селища Короб Чернігівської області транспортних засобів, що належать до комунальної власності міста Києва та враховуються на балансі комунального підприємства «Київдорсервіс». Що можна сказати? Селище Короб звернулося до міста Києва з проханням надати таку партнерську допомогу в вирішенні питання про передачу транспортних засобів. Подивились у «Київдорсервісі», є два транспортних засоби з нульовою залишковою вартістю, які не приймають участь у виробничому циклі, але ж можуть бути передані у вигляді допомоги до цієї селищної міської ради. При цьому вона буде їх використовувати
відповідно для рятувальних послуг населення та обслуговування мереж вуличного освітлення. Прохання підтримати. Будь ласка, колега Янченко має запитання. Будь ласка, включіть мікрофон. Янченко, фракція «Демальянс». Колеги, чи правильно я розумію, що ми зараз розглядаємо питання про передачу двох транспортних засобів, первісна балансова вартість яких була понад 150 тисяч гривень? І у мене питання, чому ми... Тобто це не потреба київської громади позбутися цих транспортних засобів, а потреба селищної ради Чернігівської області отримати ці транспортні засоби. І друге питання, а чому саме цьому селищу місто Київ і громада Києва повинна надавати таку підтримку? Ну, тобто це рішення для мене, просто цей проєкт рішення для мене абсолютно не є логічним. Я намагаюся тому розібратися. Ну, я вам намагаюся доповісти логіку цього питання. Є... Дійсно, ми ж повинні думати, як мені здається, не тільки про місто Київ, а про всю Україну. Ну, саме ці дії міста Києва можуть так само робити його позитивний імідж саме нашого місту. А я вказав, що ви маєте на увазі первісну балансову вартість, але ж не кажете, що ці автомобілі 2004 року і залишкова вартість в них нуль. Тобто, подальший хід цього комунального підприємства – це просто подати ці автомобілі на списання. А якщо ми, як місто Київ, може допомогти селищній громаді якісь, то я вважаю це позитивним прикладом. Тим більше, що, знаєте, є дуже бідні села. Товариство. Ні. Я вам розказав про хід цього питання. Селищна рада звернулась до міста Києва. Цей документ був розписаний в установленому порядку на всі комунальні підприємства. Дойсервіс знайшов такі дві машини і надав свою згоду. Дякую. Товариство інших... Є потреба, Саша? Будь ласка, Харченко Олександр. Харченко Олександр, 25 виборчий округ. Скажіть, будь ласка, от я як член земельної комісії містобудування, коли у нас з'являються так звані вільні земельні ділянки, то ми як депутати-представники громади, вважаючи на саму необхідну проблему, яка є в державі, як ви кажете, якщо ми говоримо про державу, це фактична війна, яка чомусь називається АТО, ми фактично їх резервуємо або передаємо під учасників АТО. Так якщо у нас є дві, скажімо, два транспортних засоби, які за документами нуль, але все-таки це транспортні засоби. Якщо у нас є і 12-й наш київський батальйон, і інші підрозділи, в яких служать кияни, то в мене пропозиція, можливо, не голосувати зараз огульно на селищну раду. Зрозуміло, що у них там є проблеми, але перша проблема номер один – це АТО. Тому давайте сьогодні пропоную не голосувати це питання і передати. Я впевнений, що і 12-й, і 25-й батальйон з задоволенням, і інші батальйони з задоволенням приймуть ці автомобілі. Тому прохання зняти це питання до наступного засідання. Ну, я єдине можу доповісти, що, на мою думку, ми повинні допомагати в АТО, як і робить це місто Київ, спроможними транспортними засобами, які можуть приймати гідну участь у військових діях. А тут мова йде про автомобілі залишкову вартістю нуль, які можуть бути використані тільки для громадського використання, не більше. Але в будь-якому випадку, Андрій Толькович, ви не заперечуєте щодо зняття і більше телевичу? Це рішення депутатів. Так, можливо, ви і праві, але краще давайте. Шановні колеги, я тоді ставлю на... голосування пропозиції колеги Харченка про зняття цього питання з розгляду не заперечує суб'єкт подання. Для визначення, чи можливо використання цих транспортних засобів в інтересах АТО, ще раз, оскільки не заперечує суб'єкт подання, то я ставлю на голосування пропозицію депутата. Пане Юрію, при всій повазі, ставлю на голосування пропозицію про зняття з розгляду цього питання з порядку денного з визначенням детальним можливості використання цього транспорту з іншою метою. Будь ласка, прошу визначатись, хто за таку пропозицію проти або утримався. Голосуємо. Про зняття з розгляду.
За 46, проти 0, утрималось 4. Рішення не прийнято. Тепер ставлю, з цього ж приводу є бажаючі виступити, Лимар Янченко, чи це не з цього приводу? Не з цього. Зрозуміло. Тоді ставлю на голосування проєкт рішення, як він презентований суб'єктом подання. Прошу визначатися, хто за цей проєкт рішення проти або утримався. Голосуємо. За 48, проти 6, утримало 7. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Наступний проєкт рішення номер 231-567. Про затвердження переліку нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва, право оренди яких виборюється на конкурсних засадах згідно з додатком. Мова йде про адресу на залізничному шосе номер 41 про розміщення громадської організації на площі, що не використовується для провадження підприємської діяльності. Прохання підтримати. Колеги, немає зауважень, пропозицій? Немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 73, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Наступне. Наступний проєкт рішення номер 231-568 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про розміщення бюджетної установи кімната дільничних експекторів міліції. Прохання підтримати. Товариство, немає заперечень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 80, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Наступний. Дякую. Наступний проєкт рішення 231-569 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиним претендентом на право оренди згідно з додатком. Фізична особа-підприємець Довгань Оксана Олексіївна, діяльність в галузі освіти, приватний позашкільний навчальний заклад, дитячо-юнацька спортивна школа «Діти Подолу», діяльність в галузі освіти, благодійна організація, благодійний фонд «Підростки майбутнього 802», діяльність в галузі освіти. Прохання підтримати. Зауважень немає, ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Дякую. Наступний проєкт рішення 231-570. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Києва, про право передачі в оренду яких виборюється на конкурсних засадах. Згідно з додатком, військовий проїзд номер 1, побутове обслуговування населення, сервісний центр і побутове обслуговування населення, майстерні по ремонту кавового обладнання. Зауважень немає, ставлю на голосування. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт номер 231-571 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю «Український Монтесорі-центр», розміщення суб'єкта господарювання, що здійснює освітню діяльність погодинно. Прохання підтримати. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 73, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт 231-606 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень
комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Мова йде про громадську організацію Фонд інвалідів Чорнобиля Деснянського району, Київська міська спілка інвалідів постраждалих від мін, спілка ветеранів Афганістану Деснянського району міста Києва та інші. Прохання підтримати. Немає зауважень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний 231-591 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Організація ветеранів Подільського району, на іншій вулиці, громадська організація інвалідів, пенсіонерів та малозахищених верств населення, благодія та інші. Прохання підтримати. Зауважень немає. Ставлю на голосування. За 65, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект 231-592 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Оболонський район, розміщення бюджетних установ. Прохання підтримати. Зауважень немає. Ставлю на голосування. За 69, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Дякую. Наступна 231-687 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності міста Києва згідно з додатком. Громадська організація Фонд успішного розвитку Оболонського району для розміщення громадської приймальні колеги депутата Київської міської ради Найдьонова. Прохання підтримати. Немає зауважень. Ставлю на голосування. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Дякую. Наступний номер 231-233. Про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про фізичну особу підприємця Мойсеєнко Наталію Вікторівну, розміщення суб'єктів господарювання, які здійснюють іншу діяльність в сфері спорту, фізичне виховання дітей. Прохання підтримати. Колеги, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. За 66, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Дякую. Наступний номер 231-703 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва без проведення конкурсу згідно з додатком. Мова йде про громадську організацію «Довічне право інваліда», розміщення громадської організації. Прохання Колеги, підтримати. Немає зауважень. Ставлю на голосування. За 67, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проєкт рішення номер 231-661 про передачу в оренду без проведення конкурсу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва згідно з додатком. Громадська організація Деснянська спілка власників житла. Розміщення колеги депутата Київської міської ради Карпенка. Прохання підтримати. Колеги, немає зауважень? Ставлю на голосування. Прошу визначатися.
За 71, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Дякую. Наступний. Номер 231-670 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва без проведення конкурсу згідно з додатком. Мова йде про розміщення бюджетної установи управління справами Верховної Ради за адресою Карбишева генерала, вулиця 16/2. Прохання підтримати. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Не 61 за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Останній проект рішення, шановні депутати, 231 номер -663 про передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва єдиному претенденту на право оренди згідно з додатком. Мова йде про комунальне підприємство «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд міста Києва», розміщення комунального підприємства і іншого. Прохання підтримати. Пане Бондаренко, з цього приводу Володимир, будь ласка, «Батьківщина». Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні колеги, ми сьогодні з вами, ну, хто проголосував за, хто проти, хто утримався, це наше право. Ціла низка різноманітних громадських організацій. Я хотів би попросити взагалі-то провести аналіз, в якій кількості і де ці організації з досить екзотичними назвами, там довічне право інвалідів, сотні інших організацій, вони сьогодні отримують на досить цікавих пільгових умовах ту частину нежитлових приміщень власності, комунальної власності, яка могла би збагатити наш бюджет. Я розумію, що сьогодні, створюючи різноманітні громадські організації, можна добитися такої пільгової умови їх використання, але якщо це для справи, то да. Яка робота за спиною цієї організації є чи її немає? І тому я просив би дати протокольне доручення проаналізувати, яка кількість приміщень сьогодні використовуються громадські організації, і що вони фактично роблять. Цікаво, яка їх діяльність. Дякую. Андрій Анатолійович, так, щодо такої довідки інформаційної, да, нема питань, не проблема. Тоді сприймайте, що це дається протокольне доручення, підготувати таку інформацію, зробити її доступною і оприлюднити. Будь ласка, з цього приводу, з приводу самого проєкту рішення, немає запитань, заперечень? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення, прошу визначатись. За 73, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Дякую. Будь ласка, наступний доповідає Сергій Анатолійович Циловальник. Затвердження детального плану території в межах вулиці Академіка Крижановського, бульвару Академіка Вернецького, вулиці Краснова, залізничної колії в Святошинському районі міста Києва. Скільки вам треба часу? Ну, об'ємний вопрос. До 10 хвилин, нормально. Я не знаю, як управляти, щоб показати. А вам слайди будуть все включати. О, так, уже є. Дякую. Здравствуйте, с праздником.